Ольга Петрівна, наша мама, батько наш вже помер, Йосип Данилович. Так, у нас 5. Самий старший брат Василь. Він зараз у Санкт-Петербурзі, він так обставини склалися, він не зміг приїхати. Далі по віку, де і я, Петро. Це моя родина, дружина Галина, дочка Оля і син Ярослав. Ми живемо тут. Далі у нас брат Іван. Він також під Ленінградом, біля Санкт-Петербурга. Він дуже, так сталося, він мав приїхати, вони дуже хотіли приїхати, але не вийшло. Він трохи захворів. Вони передавали вітання, я з ними спілкувався по телефону. Вони всім вітають з святами і передають всім вітання. Є у нас одна сестричка, Люба, дає їй слово. Я приїхала з цією своєю родиною. Це мій чоловік Іван, найстарша донька Надія, Віра і наймолодший Данило. Ще в нас є брат Роман, він є інвалід, залишився з мамою вдома. На господарстві. Вони вже не господарюють, вони вже не мають того здоров'я, вони не є здорові. На господарці ми залишили чоловіків брат, лишився в нас на господарці. Я дуже щиро вдячна за те, що ми так тут зібралися. Шкода, що правда, що ми не повним складом. Хочу коротенько привітати. Хай ангел торкнеться ваш ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість і кохання наповнять ваш дім. І щастя та спокій оселяться в нім. Христос се рождає.